Kinostudia Labosz prezentuje nowy multfilm pod nazwaniem Wiciok z mlaka. Усьому ся мультикові знімали, сам Вітьок. Іди, поки ти переєбу та вилити через ще двері. Вітькова жона. Мамко, няньку, хай вас обоє мало. Знакомтеся, і самі легінь Вітьок. Шовгоро Боря. Сісько ж похоже на те, на мою душу китнет. Гентеш Василь. Коротше, найбо було, сяк Андрію. Рано в 7 годин я в те. Налажуй бензин, паяльну лампу я свою візьму. Цар Андрій. Так то вже коли напишеш, та... І боже жона му Анна. Поки діти коли будете розводити? Магдалина Гейзівна. Коя? Я Magdalena Гейзівна. Я крашу тую всіх. І син Володя. Зараз прийду та присушедню птахи кліщ. Мало сю рот фуцнув, бо мене воняло. Боже, теперка ми вам укажемо пару кадрів із мультфільму. Ти не труби до Бога, трубиш туйка. Пострижу. Кого пострижеш? Тебе пострижу. Ну? Казаєм ти, блядь, аж нам туй дуже раді будуть. Ну, Вітьку, ти не переживай нич, а спіхуйся путь сюди прямо, йди по цьому червоному корвові. Йой, Анно, я дуже щось учку. О, Андрію, малося вас держи. Дай ми поки не булько, бо і це не хоча ту і вивалило нам погаги, коли б ся з лекваря вилупило. Ну, не булько, ну розказуй, де ти там проживаш? Ну, так як вам казати, у Вітька там свої водні ресурси? Правду кажу, Вітьку? А, покайно, там у нього аквапарк є, водний канал, грязьові ванни, водний тот у нього є. Малько тепер у нас очаки. Ти все за свій пич, як розказуєш. Роздерти от. Так що те там може й дров файно наготовити, не? Лекіню не ханпеса, поет мені гет. Дибоки тя замалю, зараз та лише ще дресне. Казденьо, чуєм до пана Боже, я вас тут файної пиво, такої розливної, нефільтрованої. Може бисте ми хоч півпора начидили такої, бим се лиш нерви помірігував на Христа. Часа залуплю фюрганок. Оу, що лігіню? Принцеса Гандола? То я будав. Господи Боже. А принцеса де? О, пішла на блядку. На блядка? Із ким? А чий ти ще яло? Ну пак, ябо, перебачте мені один, я тихо сидіти, бо шакавня то та манія, ще крім є багаті дорбойок. Ну пак і се, за що хоч правду пою. Ай бо пак розумієш, не спитуй мої тут і нерви, і ми його на пана Бога тот свій писок вонячий. Поки я не боре розумів файно, мене б теж доста заєбало, киби отчаки задвиг. Я ти зараз тот вонячий язик фоголами вийму, ти, чорти облізлий. Ну, та й пак на сьому ми раз завершуємо наше злагання. Ми вам пак укажемо повністю цілий мультфільм. Ото точна дата, хуй його знає коли.